спів прозвучить для нас і сьогодні, немов молитва, що мандрує крізь століття. Цей одноголосний спів був не просто мистецтвом, це була форма спілкування з Богом, створена для того, аби піднести людську душу. Кірія елейсон – християнське молитовне звернення, що означає «Господи, помилуй». У середньовічних месах Кірія елейсон нерідко повторювалася тричі, надаючи простим словам глибокого містичного звучання.